Вітаю, шановні. Сьогодні йдемо в операцію. Там он. Палає. Але не моє. Моє тут. Окей. Там були пропозиції скатати Хіл, Атланта, Аризона. І замість Аризони інший варіант був ще на... Господи. На Нельсоні. Хотів сказати Колінвуд. Це той самий Нельсон, тільки трошки наші розходники. Але Нельсон. Так, але йдемо на Аризоні, бо вона була перша за пропозицію, тому що там однаково, коротше, у них по голосам. Так, Хіл, Атланта, Аризона. Так, о, у мене ще премчик не закінчився. Чудово. Стравай. П'ятий рівень проти сьомих буде воювати. Нормально. Дайте мені гроші, досвід і ще раз досвід. Угу. Так, Аризонка. Ой-ой-ой. Це тобі не треба. На що воно там стояло? Я не знаю, то не я. Мені підкинули. Так, Таланта. Щось погано бачу. Де ти? А вон ти. Так, тут виставлено. Капітан, правда, не десятка, ну таке. Хіл. Так. Що у Бенні Хіла зараз буде? А що у Бенні Хіла? Та все у нього нормально. Так, Аризона. На швидкій стояла. Не буду. І на... Ланті. Такий собі американський стрим. Такс. Американський стрим з терен України. Так. Штурм? Штурм. Тривай. Брифінг. Угу. А, це не те. Дані розвідки. Так, ти... Що таке? Шкода, яка... А, шнельботи хай залишаються. Торпедні. Ні, торпедні. А можна прибрати? Ага. А, розсіяння снарядів ГК. Максимальне розсіяння. А які там приходять? Я ж не пам'ятаю. Так, радіус. Оце б не завадило взяти. Я не пам... Давай. Які з них? Я хз. Ти мені що даш? Та ну це не треба. Тут якісь надавало таких прикляся, я таки не розумію, куди їх використовувати. Всі не можна. Та це остання стадія. На що вони мені треба? Жесть якась. Ну ладно. Давай це візьму. Я просто не пам'ятаю, які там ісмінчики приходять. Так, хіл. Ну, погнав. Дві Вірджинії, два Галісаньєра і Махан. І я таки на п'ятому рівні. Зайшов один гроші пофармити. Так, позалишаємо, давай. Зараз я пофармлю грошиків. Так, ага. Ну, до речі, в цьому режимі Атланта імба. Їй тільки хілки не вистачає, а так, ти шо. Ну, просто я перед цим заходив пограти трішки. Бо у мене там прем йшов. Думаю, що задарма дали. Подивився трішки режимчик. Ну, на лінкорі тут робити нема чого, я одразу кажу. Він тут, я не знаю для чого. Так, мене вже знайшли. Ага, вон ти де. Ой-ой-ой. Торпед ще нема. Так, куди ж ви петляєте? Тільки націлився. Хана, от лучше в них з цією балістикою. Це жесть якась. О-то-то-то-то-то-то-то. Заїхав, та? Ага.
activated. Так. Галісоньєр. Ясно. І вони побігли туди далі. Прикольно. Так. Павік летить. Ай-яй-яй. Так, цих рятуємо. Ага. Гля, заходи по прямій. Так. Це без гапа чи що? Так, зараховано. Давай цього. Шкода, що вони з нами не плавають. Ну нічого. Що-небудь вигадаємо. Можливо, коли-небудь. Він аж туди грибе десь. Ой-ой-ой-ой. От як в нього влучати? Шнельбот. Та! За... Тихо-тихо-тихо! Стій! Стій! Не вздумай! Так. От зараза насрала. Мені нема, ха-ха, коли, блін, цим займатися? Ні, я не хочу. Ай-я-я. Та пішов ти в дупу. Так. Козел. Так. Зараз мене втоплять нафіг. Ага. Іди в дупу. Так, з одним я розібрався. Що далі? Ха-ха, їх тут толпа. Позаду ще парочка. Та ти серйозно? Капець, що відбувається? Я в шоці. Де він там? Та як він так пливе, то швидко, то повільніше. Та тих. Я його взагалі не... А, він вже підвернув. Лягаса, дурний. Та влуч ти в нього, бляха-муха, в упорі катає. Там ще позаду той. І... А він не в мене? Так, стривай, які там? 33-я. Ага, зетка 33-я, окей. Так. Бля, ганяю нашого лінкорчика. Ну! Та, який там на такій дистанції з такою балістикою по такому корабліку. Та-да, гляди. Так. А що я... на що я вийшов? Хто знає? Хто мені розкаже, хто підкаже. Пік. Та ти що, я влучив? О! Гапчик під'їхав. Нормально. Зараза така. Ой-ой-ой. Алік, іди нафіг звідси. Серйозно кажу. А куди я стріляю? Так. Так, він торпедки віддав вже, вірно? Так. Броньована фігня якась. А, сів на торпедку.
Destroyer. Та ти що? Я розміновую, розміновую, спокійно. Тільки не на мінку. Все попідривав, ні? Не все. Треба вириватися звідси. Та які торпідоси? Зупиніться. Ви що? Так. Побіг кудись. О! Хорош! Ну? Готов. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Трішки, трішки вперед. Давай. А быстрейше, алло. Все, стій. Дими. Ой, його ти нафиг. Вон ти де. Так. Ех, не дотягую трішки. Зараз залітаю сюди. Е, це хто зробив? Алло, ви шо? Позбивали? Позбивали. Ну, не достане. Наче, ну, самі бачите, по радару мало перекривати його, до нього десь не долітає. Так. І торпедка не дійде. А от зараз може й дійти. Так. Так куди ти заманеврував? А ну ти... Союзник. Де у той? Ясно. Стріляємо так. А той втік. Угу. О! Хтось торпедки зараз похаває. Тут 38. Там було 33, тут 38. Торпедки пішли. Ще торпедки. Пацани, що ви там? Ясно. Живуть. Я з димочки популькаю. Оце в мене урон по ньому. Мощний. А вежу не добили. Ой-ой-ой, там ці... О, я не встигаю туди. Ні! Стій! Блін, зараз стоне там. Йоханий бабай. На ту точку йти. А я не встигаю. Вони дуже швидко розпанулись. Тільки не на нього, бо це одразу в порт. Обережно. Чого не можна отак зробити? Це оці зараз два мінуса будуть у нас. Може і три навіть. О, ля хто катає. Та я бачу, бачу. Та! Хоча...
Він так петляє, що в нього хер влучиш. Та, забудь. По павіку стріляти. О, тихо, не здумай. Обережно. Дорога в порт. Так, ну ці два наші пройшли. Той женеться. Engine boost deactivated. Дими дає, ніфіга собі. Скільки в тебе там тих димів, а? Хана, як тут цілитися? А ти, зараза, він на мене підвернув. На. Ти вмреш чи ні сьогодні? Нарешті, господи, перемога. Доколупали. Як співпало, прикольно. О! Забрав якраз на Балтіморку. Угу. Звідки 71 тисяча урона? Серйозно, от звідки воно взялося? Тут нещасних 4 ескадрони приходить на всю локацію і кілька шнельботів, все. Вони міни зараховували? Чи що? Я не розумію. 6 кораблів. А скільки ж шнельботів хпшки? Тисяч по 12 десь, так? Так, перемога, каже. Ну, мало на ньому дають, мало. Півмільйона, це за перший бій. У мене на Атланті давали, до речі, дай, де вона? Атланта. На ній давали в середньому по 700 з копійкою грошей. При таких самих розкладах. Так. Що я хотів? Ух, 13 контейнерів. А там, здається, нічого гарного не було. О, ніфіга, угу. Так. А коли це дали? Я заходив, мені такого не давали. Це я зараз зайшов, мені дали його. А чого не показали? Ладно, давай. Окей. Так. Ну, тоді поїхали на цьому. Ага. Ще одна Атланта і пара галісаньєрів. Причому таких подарункових. Я заходив, у мене один бій був, взагалі, коротше, 4 Атланти було. Це було прикольно. Так, блін, тривай. Шнельботи. Та можна замість цього... А цей стоїть. На міни. А ти в мене що даєш? Гармати, окей, хай буде. Ей, пальми відкрутили! Я для чого купляв камуфляж? Мені його зняли чи що? Так. Пішли рятувати 4 судна. Зараз набігуть професіонали, кораблісти, розкажуть, що судно у тебе під кроваттю стоїть. Під ліжком, точніше. А це корабель. Так. Хто перший дасть? Я, ясно. Раз, два, три. Готуйся. Так. Капець, на такі дистанції хер. І не влучати. Я там не заплив? Заплив. Я заплив. Тот. Ні, тільки не це.
Взорви її нахер! Зупинівка! Готов? По 8 тисяч копійки в них. Капець, заплив! Можна сюди трішки? Будь ласка! Треба вийти звідси. Давай, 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 давай! Погнали. Все, розбомбив? Окей. У, вирвався. Я думав, зараз нахапаю цих мін. І буде швидка така поїздочка. Так. Так, цього забираємо. Корабель, що тоне. Я знаю, є корабель тоне, але корабель, що тоне, я не зустрічав. Так, врятували. До того... Тримайтеся поруч, тримаюся. Та йому нормально. Він в димочках. Так, спокійно. Манцемо! Манцемо! Тюч! Ох, хорош! Давай трішки вперед. О, о, лізуть, лізуть же. Поїзд їде, воно лізе, ля. Так, ну воно не на мене. А оце на мене. Можна назад, можна назад. Так, він відпетляв, ага. Пройшли повз? Пройшли повз. Чудово. Так куди тобі стріляти, щоб ти... Зараза така мала. Та ну блін, ну ти алло. Куди ти розганяєшся? Стій. То ви бачили, поряд падає. Нарешті. Так, треба звідси якось петляти. Там вон... Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Давай, давай, обережно! Хорош. Вирвався. Майже вирвався, давай. Та йди в дупу. Ще їхні мінери літають. Так. Він іначе повзе, як, блін, дистанцію вгадати нормально не можу. Ще погано видно. Нічого я що стріляю в нього, ні? Байдуже. О! Так, літачок пішов. Так. Та як воно? Блін, ну ти серйозно? Що за фігня? Давай, давай, проходь, проходь далі. Зараз похавай. Не, нормально. Що за прикол? Цілість точно, воно якось падає, я не знаю. То перед ним, то за ним.
Та ну блін, ну він ледь повзе, але з такою балістикою в нього влучити не можу, серйозно. Та він зупинився. Та іди нафіг, ну серйозно, які торпеди? Звідки? На такій дистанції, ви що? Блін, це хіра таща. Крутись. Крутись, кажу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ще один. А які торпідоси? Зупиніться! Де? Так. Та... вон ти де взялося. Блін. Та поверни. Гля, воно слідом лізе. Зараза. Ой, блін. Хоб ти сам тих торпідосів поїв. Алло! Зараза. Глямон сить. Я все, я пограв. Мене башта розмотала. Торпедки не дійшли. Така хана живучий, ви шо? Ви серйозно? Ой, не вздумай! Зараз пристрели. Як скаженого. Ні, тільки не влучай у мене! Де воно? Ти ще живий? Офігеть! Та закінчуйся, алло. Куди вони летять? Я стріляю в одну точку, ну взагалі в іншу. Ви нормальні? Що за приколи? Так. Нельбот катає. Він стоїть чи що? Він жопою здає. Що за маневри такі? Жопоходи на шнельботах. Ой. Ой-ой-ой. От тут я і закінчусь. Алік, іди в дупу своїми торпедами. Гівноти! Зупинівка! Зупинівка, кажу! Де? Капець, замотали мене. Так, це я підірвав. Хорошо. А от те, що ці йдуть прямо на ці немінки, це погано. Оп. Та куди ж ви? Стій! Зупинись! А я знаю. Куди ти, дурак? Не ходи туди. Ех. Ух, розійшовся. Ой.
Не треба. Йохани баба, це навигадували механіка. Я воювати навіть не можу, я тупо зайнято тим, щоб випливти звідси нахрен. Воно безплатно катається, тому що я не можу ним зайнятися. Куди воно полетіло? Ну ви серйозно? Та ну, о, господи. Підсосали, ясно. Бот до сих пор стоїть. Ще живий. Я здивований. Так, Колорадо фуловий. Атланта на пів хп. І я на один плювок. Так, ну все, в принципі. Ууу, жорстко. Перемога. Ще 7 зірочок. Ну, я ж кажу. Атланта імба. 213 мін розблоковано. На Балтімору, стривай. Балтімора це який? Так, США. Це аж 8 рівень. А в мене його нема все одно. Я їх не качав. Так. Нагородку. Давай. Ще далі тумбочки. І залишилася... Де ти? Аризона. Ох, зараз будуть страждання. Так, ну, погнали. Я там все виставив? Все виставив. Хана тут разносол. Жесть яка. Амаха є. Йоханий бабай. Чувак щось знає, мабуть. Так. Шнельботи, міни. Я б це, можливо, замінив. А на що? Я не знаю. Давай так. Я тут... Хто пукнув? Так. Я тут нікуди не допливу. Наскільки у мене? На 8, так і ми? Ага. Розміновувач. А ПМК в мене є взагалі. 5 км, ясно. Треба було качати ПМК на ньому. Дав залп. Тримай. О, до речі. Допоможемо трішки. Я там трішки розбомбив. Не. Куди ви всі стійте? Ви арестовані. Оце зараз на лінкорі ганятися за шнельботами, а? О, ПМК пішло. Давай, концентрований. Що там, пацани, у вас? Пройдеш шлях? Давай. Я тут допоможу. Так. Ну, ПМК намагалося влучити. Йоханий бабай. Зайшов один на Аризоні. Це все ви винні. Так. Хлопці. Ну ладно.
Так. Що поробиш? О, я мінку розмінував. Нормально. Ну тут на лінкорі зайшов покататися, подивитися. От, доворачуй, доворачуй. Так, він мене не бачить. Та якого дідька? Я в дими став, ти. Що за прикол? Падлюка така. Опа. Так, ти куди? На мене, та? Ох, мощний залп дав. Майже вбив. Так. Корабель, корабель. А ти там що? Шкода, що не бачу те, що він бачить. Ну, типу, міни там з'являються, він їх бачить, а я далеко, ну, типу, мені не показує. Там ще насрали, та господи. Капець якийсь. А там транспортники з'являться. І все, я тільки одну мінку забахну. Серйозно? Ну. Да, я перевірю. І... Чпок. Є один батон. І все? Одна? Дам. Прикольно. На що я туди пливу? Прямо на міни. Мені там нема чого робити. Да, тут корисний капець. Ой-ой-ой. А, ці тим розважаються. Торпедос, директ фронт. Та? Торпедос, розумію. Що поробиш? Можна ПМК в нього хоч разочок влуч? Ні? Ну і ладно. Опс. Крутися, там міни. Офігенно. Та ти що? Так, за мною женусь. Погоня. Вбити його хто-небудь, будь ласка. Бо мені зараз жопа буде. Це гівно вже назрало торпеди. Так, ладно. На мене хоча б... Ні, не на мене. Так. Може хоча б одну мінку підірву. Я відстрілююсь. У мене ПМК працює. Ви не вірите? Десь тут. Не підходь. Я на лінкорі. Мені страшно. Там... Той там бідолага в мінах. Так, я думаю, треба заряджати ці. Блін, там же зараз есмінцики будуть. Так... Бачу. Оце моя ціль. Оп. Може, хоча разок постріляю по ній. Негатив, каже. Так. Треба підняти літачок. Так. Прицільний вогонь. Полетіло. Так.
Нано. 31 тисяч. Маловато. Так. Ось і смінчики. Я яка стая літачків полетіла, капець. Бачили? Так. На ПМК. І треба на фугаси переходити. Ага. Розвертайся, бревно! 4000. Поразка, все. А чого? А що трапилось? Так. А що трапилось? Чого так? Ну, це нормально. Для лінкора це нормально. 5-го рівня. Стривай. Тривалість бою 8 хвилин. Там більше бій йде. Чого поразка? У нас тільки один вмер. Десантники тільки з'явилися. Непонятно. Дурня якась насправді. Ух, там літачки в небі, капець, ля. Гудуть. Так. Що у нас є цікавого? Чи у нас бліци закінчилися? А, я там все забрав вже, в принципі. Туди ходити нема сенсу. В ранги піти? Ні, мені ж преміум дали. Не можна в ранги. Чи можна, чи не можна? А що в мене є? Так. Ага. А вибір-то невеликий. Ні, я так не хочу. Давайте краще випадковий. Так, стривай, скинь. Ось на цих. Поки є преміум, майже 2 доби, можна покататися на оцих корабліках. Так, та чубану вже катали. Хоча, якщо її закажуть у зв'язці з якимись іншими кораблями, то можна і так покатати. Ще разочок. Просто, щоб не 3 бої підряд на неї. Там. Так. Мої пропозиції ви бачите на екрані. На чому сходити, поки в мене є премчик. Там трошки грошей дозбирати. І після, коли закінчиться премчик, можна купити якийсь новий корабель. Угу. Так. Від Точібани. Через паузу просто натисніть, натисніть паузу, подивіться корабліки. Якщо якісь зацікавлять, я скатаю у рандомі. Скажімо так, за грошима покататись. І отут трішечки ще. Оце. Тобто через паузу глянули. Запам'ятали, написали коментар. Кому лінь писати, поставте лайк людині, яка написала. І тоді точно покатаємось. Я за грошима. А вам якийсь відосик там чайку попити, поїсти, посидіти, повтикати. Так. Отак. І отак. Все. Кораблі я показав. Далі діло за вами. Почекаю, що ви там напишете. Побачимось у наступному відосі. Все. Бувайте, забігайте.